Фармадол. Забудь про головний біль. Дмитре Сергійовичу, дякую, що завітали до нас на інтерв'ю. Дуже багато запитань. Спершу, якщо ви дозволите, я зайду з козирів. Розкажіть, за що вам дали героя? Ну, безпосереднє подання на нагородження я особисто не читав, але я вважаю, ну, я напевно, що я не помиляюся за те, що під моїм керівництвом угруповання військ наших Збройних сил у Луганській області, по-перше, відбила перший найпотужніший наступ противника з усіх боків, як з боку лінії зіткнення, яка на той час була в операції Об'єднаних сил, так і з всього кордону Луганської області, який на той час становив більше 400 кілометрів. Тобто фізично на той час у нас військ не було для того, щоб перекрити всі ті ділянки, до яких наступав ворог. А це була і з боку мілового пункту пропуска, і Білокуракіна, і Троїцького, і Новопскова. Ну, тобто по всьому кордону заходили колони противника, намагаючись оточити угруповання наших військ, операції об'єднаних сил саме на Луганщині. Ну і зусиллями наших підрозділів, наших військових частин, ми, по-перше, цього не допустили, по-друге, нанесли противнику дуже суттєві втрати. І, можна сказати, на великий термін часу ми повністю загальмували там будь-який наступ противника на тому напрямку. І він продовжився тільки вже після того, як противник здійснив перегрупування, покинув Чернігівську, Київську області і вже продовжив тільки наступ подальшому перекинутими військами на Луганському напрямку. То завдяки вам ворог не пішов на Харків? Частково і так. Завдяки угруповуванню нашому він не пішов на Харків. Не пішов тими силами, які планував. Наскільки це було складно? На жаль, не всіх вдалося зберегти, але основну частину, і саме головне, зберегти управління, зберегти боєздатність військових частин. І ну, ми до цього готувалися. Тобто будь-який успіх – це результат такої серйозної підготовки. Перед повномасштабним вторгненням ви говорили, що найімовірніше ворог наступатиме з тимчасово окупованих територій, що навряд чи він піде з кількох напрямків. А відбулося так, що він пішов і з півночі, і з півдня, і зі сходу. Наскільки для вас було це неочікувано? Ми розглядаємо завжди, в першу чергу, два варіанти. Найбільш імовірний і найбільш небезпечний. Так от, найбільш імовірним напрямком, ну і варіантом дій противника, ми якраз і передбачали ці дії противника з боку самопроголошених республік. Агресія була не така от відкрита вже. Тобто під виглядом ополчення чи під виглядом Народної міліції ЛНР, ДНР, вони намагаються здійснити звільнення Луганської, Донецької області. Але, враховуючи те, що противник повністю знехтував всіми правилами міжнародного гуманітарного права, всіми правилами війни, вийшло так, як вийшло, і тому ми цього не передбачали в повному обсязі. Але ми теж розглядали ці питання і зробили певні приготування до такого розвитку подій, який реально стався. І ми, в принципі, виявилися праві. Тобто всі напрямки, які противник застосовував для вторгнення з боку Російської Федерації на територію Луганської області через північний і східний кордони, ми всі перекрили і там нанесли противнику суттєві втрати і загальмували дуже сильно його просування. Ну, саме головне, що ми забезпечили неможливість оточення нашого угруповання. А в чому була основна помилка ворога? Де він прорахувався? Основна помилка ворога була в тому, що він це розпочав. Тому що йти проти всього світу, ну це вже не раз, неодноразово доводила історія, що не можна.
будь-якому випадку, навіть при певних якісь перевагах, при певних початкових успіхах, як би то ні казалось би, все ж таки агресор завжди отримує належний, завжди отримує поразку, і потім уже повністю знищення всього того устрою, який він самовпровадив до цього вторгнення. Ну, це безпосередньо очікує Російську Федерацію. А яка зараз ваша ділянка фронту? Ну, зараз ділянка фронту досить велика, але вона більше, скажімо так, пролягає по ділянці державного кордону, ну і частково вже на лінії зіткнення. Тобто вона досить суттєва, декілька сот кілометрів. Знаю, що ви щойно повернулися з Бахмуту, так? Ну, так, да, недавно, да. З цього напрямку ми повернулися. Що там зараз відбувається? Це найважча ділянка фронту зараз, так? Там іде війна, яку часто називають, що вона схожа на Першу світову. Вона дійсно схожа на Першу світову стосовно, так скажімо так, таким іменно інтенсивністю війни. Постійно перебування особового складу на першій лінії в окопах безпосередньо зіткнені з противником, тобто відстань може сягати і 100 метрів, і 200 метрів, і 50 навіть метрів один від одного. Тому дуже зараз там важка ситуація, бо противник там реально нарощує свої зусилля. Особливо за рахунок перекидання постійних резервів числа бивших заключених до лав приватної військової компанії. Тобто над Бахмутським напрямком зосереджена, скажімо так, ну не менше, мені кажеться, половина всіх підрозділів ПВК «Вагнер». А вони воюють мотивовано? Вони воюють мотивовано, це по-перше, ну сам основний їх чинник мотивації – це гроші. Другий чинник – це безвихід. Якщо вони погодилися виконувати завдання в складі ПВК «Вагнер», то вони або виконують цей контракт і повертаються після контракту, або вони просто загинуть і все. Що неодноразово підтверджувалося і даними від полонених, ну і реально ми бачимо, як працюють їхні загороджувальні загони. Коли, наприклад, відходять з позиції 4, потім в глибині фронту якась здійснюється стрілянина, потім повертаються вже двоє, ну, скажімо так, майже нехотя, і займають знову свої позиції. Тобто постійно там застосовуються заходи такого впливу, абсолютно нецивілізовані, але на той саме для, скажімо так, для того контингенту, який там зібраний, вони дієві. І тому відповідно до цього, такими широкими масами, вони і мають певні успіхи на деяких ділянках місцевості. Коли, наприклад, на наших, ну скажімо так, на позицію з трьох військовослужбовців наших можуть там іти одночасно там наступати 30 їхніх найманців. Да. І таке бувало. І такі були випадки, коли наші військовослужбовці виконували завдання, тобто відбивали противника. Є те саме і документальне цьому підтвердження, і фотографії, і відео, і перехоплення. А чому вони так схопилися за Бахмут? Можливо, вони вважають, що це їм відкриє наступну дорогу на Константинівку, на Краматорськ, на Слов'янськ. Можливо, це створить загрозу для угруповання, яке у нас веде наступ на північному напрямку, на Кремінну і на Сватове. Ну, тобто є там певні застереження, які необхідні для того, щоб ми утримували Бахмут, стійко утримували це місто. Тобто нам теж необхідно його утримувати. А бої там йдуть уже з середини липня. Ми не можемо їх погнати. Кинути туди, не знаю, більше сил, можливо. Я так думаю, що всьому свій час. Я так теж вважаю, що частиною успіху в Херсонській області наших Збройних сил, в Харківській області теж є невеличка частка безпосередньо тих військ, які обороняли Бахмут. Тому що вони своєю обороною, вони своїм завзяттям відтягували на себе одні з там з найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил і приватних військових компаній Російської Федерації, і тим самим не давали цим підрозділам бути перекинутими на ті напрямки. В мене один з найщасливіших місяців, мабуть, мого життя – це вересень, коли пішов успішний контрнаступ на Харківщині. Так само успішне звільнення Херсону. Ось це, як це вплинуло загалом на всю ділянку фронту? Було дуже позитивний вплив даних наступів як на Херсонщині, так і на Харківщині для всього, для всієї нашої держави. Воно черговий раз надихнуло нашу країну, нашу народ, Збройні сили на ще більший опір.
ще більшу жагу до перемоги, щоб остаточно вивільнити всі території від окупантів, ну і завершити цю війну перемогою. Є такі чутки, що ворог може знову спробувати наступати на Харків. Як ви бачите, наскільки висока така ймовірність? Ймовірність цього завжди залишається, тому що противник в будь-якому випадку буде намагатися розтягнути нашу увагу по іншим напрямкам. Тобто, щоб ми в першу чергу не заволоділи ініціативою і не зробили чергову там наступальне угруповання і в черговому напрямку не провели наступальні дії, і не розгромили ще там якесь угруповання противника на будь-якому напрямку, чи то на Луганщині, чи то на Донеччині, чи то на Запоріжжі, чи то на Херсонщині. Вони бачать, що те саме, що вже в певний досвід збройних сил в цьому є, і що вони, враховуючи знову ж таки серйозні високоточні вогневі засоби наші, вони не можуть поки що цьому протистояти. Звідки він може бути? От я читала, що може бути навіть така спроба перерізати трасу Харків-Київ, наступати з боку Богодухова. Да, це можливо, такі саме такі напрямок подій, що з напрямку Богодухова, тобто з північно-західної частини, він буде намагатися перекрити в першу чергу одну із таких основних трас постачання Харків-Київ. І тим самим створити певні незручності щодо логістичного забезпечення військових частин і підрозділів, які здійснюють оборону країни на даному напрямку. Ну, відповідно до цього приймаються всі заходи підготовки оборони на тих напрямках. А як ви думаєте, чи вдасться врешті захопити ворогу Харків чи ні? Ні, ну в будь-якому випадку не вдасться захопити Харків, тому що... Перше, першу спробу харків'яни і силами оборони цю спробу відбили, а враховуючи те, що, скажімо так, зробили роботу над помилками і врахували все те, що не вийшло зробити під час підготовки до відбиття агресії до 24 лютого, зараз це робиться. Чи спробує ворог все ж таки наступати знову на Київщину? Теж не виключається даний напрямок, тому що в будь-якому випадку стратегічна мета противника – це безпосередньо центр країни. Тобто, хто щоб заволодіти Києвом і взагалі повністю перекрити будь-яке управління державою, збройними силами, силами оборони. Тому такі не виключаються такі дії противника, і тому у нас угруповання створені і утримують свої райони, свої смуги на всіх тих названих територіях. І в Харківщині, і Київщині, і на кордоні з Білоруссю. Росія мобілізувала дуже велику кількість так званих чумовиків. Як вони воюють? Основне завдання часткової мобілізації Російської Федерації – це, по-перше, це поповнення тих втрат, які вони понесли. Тобто, враховуючи ту кількість особового складу, яку вони оголосили для мобілізації, це 300 тисяч, то можна вважати те, що це якраз майже цей рівень втрат, які зараз понесли сухопутні війська Російської Федерації під час цього вторгнення. Тобто це дуже суттєві втрати, тобто майже кадрова армія припинила своє існування. Битих, поранених, від тих, що відмовилися виконувати, ті, що мають психічні якісь захворювання. Статистика підказує те, що під час загарбницької війни рівень психічних захворювань намного вищий, ніж під час визвольної і справедливої війни. Це однозначно це доведено в історії у всіх війнах. Особливо опинившись на цій території, на території нашої країни, вони розуміють всю безглуздість і всю абсурдність даної війни. Певна частина мобілізованих має досвід військової служби. Тобто вони проходили строкову службу в Збройних силах Російської Федерації, вони приймали участь в якихось конфліктах.
Тобто певні навички вони мають. Також своїм чином якусь певний відбір зробить, скажімо так, природній відбір, зробить війна. Тобто те саме там було 100, залишиться після першого бою 50, після другого ще 20 залишиться, і за цих 20 10 навчиться воювати. Ну це звичайно, це саме такий процес. Тому повністю нехтувати цим призивом мобілізованих і казати, що тут саме там гарматне м'ясо і там ми саме з ними легко справимося, то я б так не казав би, бо це все одно загрози, це все ж таки 300 тисяч. А от нам потрібна буде мобілізація додаткова? Ну, мобілізація нам постійно потрібна. Мобілізація не припиняється, мобілізація зараз по необхідності призивають мобілізованих для того, щоб поповнити кадрові частини, для того, щоб створити резервні частини. В будь-якому випадку перемагають у війні резерви, тому без цього нам ніяко, це велика війна, це наша визвольна війна, і без цього ніяко нам не обійтись, без мобілізації. От чимало наших військових, чоловіків та жінок на фронті з першого дня повномасштабного вторгнення. Це дуже важко, так? Ви говорили, що не кожен військовий, навіть дуже мотивований, може витримати кілька днів шквального вогню. Що ламає це людей? Да, є звичайно така проблема, що під час таких дуже інтенсивних бойових дій, то наступають певні такі злам, перелом, і для цього потрібно швидко реагувати, здійснювати вчасно заміну. Навіть зараз, враховуючи погодні умови, навіть просто переодягнутися, просто посушити взуття, посушити одяг, і то потрібно якийсь час. Тому від командирів будь-яких рівнів, не починаючи від командира відділення, залежить саме оця боєздатність особового складу в таких умовах. На адреналіні там тиждень це дуже багато. Ну добу там інтенсивно повоювати, будучи по коліна в багнюці, мокрим і так далі. А потім уже це наносить дуже холодно, починається захворювання особового складу. Ви говорите, приділяєте велику роль у веденні військових дій саме піхоті, що без піхоти неможливий ні захист успішний, ні контрнаступ. А от деякі аналітики військові вважають, що саме війна в Україні показала, якою буде війна в майбутньому. Це війна дронів, можливе керування з пультів десь у бункері. Якщо брати взагалі історію становлення як Збройних сил Радянського Союзу, так і на тих уламках були створені Збройні сили України, то вважалося завжди так, була концепція, скажімо так, такої обмеженої там ядерної війни, коли там ядерними боєприпасами малої потужності знищувалися опорні пункти на передньому краї, потім піхота в бойових машинах, знаходячись в десанті, внутрі, з включеними системами протиатомного захисту, протирадіаційного захисту, проходили ці опорні пункти на повній швидкості і таким чином проривали, там здійснили глибокі прориви. Оця була концепція розрахована на те, що піхота особливо не потрібна, навчена і мотивована, тому що в першу чергу потрібні екіпажі бойових машин, в першу чергу розрахунки вогневих засобів, водії, ну тобто, скажімо так, спеціальності, які такі кваліфіковані спеціальності. А от таких, наприклад, як помічник гранатометника, стрілець, цих посадових осіб, посади, ми наберемо по мобілізації, з будь-якого проведемо там місяць там тренувань і все буде добре. Ця війна довела те, що це неправильний шлях. Абсолютно ми зустріли як в 2014 році цю війну, так і зараз з тим, що у нас дуже сильно не вистачає от саме цього піхотного складу. Вони повинні складати основну, скажімо так, основну ударну силу і рушійну силу всіх Збройних сил. Тому що вже доведено, що при нормальній, достатньо організованій системі протиповітряної оборони, при достатній стійкості держави, ні ракетні удари,
ні перевага противника в повітрі не спроможна повністю надати ту перевагу і забезпечити перемогу противнику, що довела Україна в ході цієї війни. І навіть оті широкі застосування роботизованих комплексів, безпілотних літальних апаратів теж повністю до корінного перелому вони не зроблять. Вони нам дають велику перевагу стосовно засобів спостереження на полі бою. Наш особовий склад може онлайн коригувати дії своїх підрозділів і передбачати і бачити дії противника на передньому краї, відповідно до цього реагувати і давати своєчасні команди. Але до корінного перелому вони не зроблять, це зробить тільки мотивована, підготовлена піхота. За ось цей період війни, повномасштабної війни, чи можна говорити про те, що були якісь помилки і ви точно щось би змінили, якби можна було повернути час назад? Треба і нам ініціювати і проводити мотиваційні заходи і кампанію щодо формування такого потужного піхотного, скажімо так, компонента, тобто ті, що служать безпосередньо піхоті або в стрілецьких підрозділах, механізованих мотопіхотних підрозділах, вони мають, скажімо так, отримувати більшу оплату, більше забезпечення, більшу, скажімо так, привілеї. Назвіть головну умову для нашої перемоги. Головна умова нашої перемоги – це терпіння. Це головна умова, це такий на широкий такий загал, це стосується від держави і завершуючи останнім громадянином України. Тобто терпіння, тому що завжди перемагає той, хто зміг трошки більше перетерпіти. Ми дуже багато їздимо на звільнені території, у села, і ми там досхочу наобіймалися з військовими. А от чи варто так робити? Чи, можливо, треба тримати емоції при собі? Я думаю, що емоції не потрібно тримати в собі, потрібно зразу дивитися ще на реакцію військового. Якщо військовий це належно приймає... Особливо, коли звільнюються наші населені пункти, то я думаю, приємно буде як військовим отримувати якісь оплески, обійми від людей, так і відповідно цивільним буде приємна увага військових. Тому можна обійматися. Да, можна обіймати. То давайте обіймемося. Дякую вам за вільний наш Харків.